Упродовж цього тижня депутати міськради працювали в рамках планово-бюджетної комісії. Розглянули багато питань, серед яких соцзахисту, освіти, житлово-комунального господарства та планування бюджету на наступний рік. Чимало питань було підтримано, проте деякі викликали гострі дискусії. Які саме, ми розкажемо вам далі. Напередодні підготовки до ухвалення бюджету Миколаєва на 2022 рік членам бюджетної комісії надали на розгляд та обговорення пропозицій з основних пунктів витрат від головних розпорядників коштів. Очільниця фінансового департаменту Віра Святевик нагадала депутатам, що 2 грудня Верховна Рада проголосувала за кінцевий варіант державного бюджету України на наступний рік. Тому місцеві обранці вже мають можливість ознайомитись з цифрами, які мають зайти до територіальної громади міста Миколаєва. Там внесені зміни, у тому числі 4% податкового ПДФО для цільових коштів на різницю в тарифах. Окрім цього, є ще зміни, тому ми на теперішній час ще опрацьовуємо бюджет. І безпосередньо проєкт бюджету буде наданий пізніше. Ми ще очікуємо від обласної державної адміністрації кошти субвенцій, які будуть розподілені, які надходять до Миколаївської міської територіальної громади через обласний бюджет. Бо у державному бюджеті безпосередньо виділена тільки освітня субвенція. Тому будуть зміни, і проєкт бюджету буде, сам проєкт рішення буде пізніше опрацьований і наданий пізніше. Віра Святевик зазначила, що кожен депутат має внести свої пропозиції до пунктів витрат у майбутньому кошторисі міста, якщо його ідею підтримує більшість інших членів комісії. 1 грудня надіслано на усі депутатські комісії надіслані пропозиції головних розпорядників бюджетних коштів стосовно розподілу незахищених статей видатків. Тому кожен депутат зараз може опрацювати це. І якщо є пропозиція, то я тільки прошу, щоб якщо ви хочете щось змінити, то ви би чітко казали, що зняти з такого-то об'єкту такий-то кошти і направити на інший об'єкт. Ну, тобто, щоб це було збалансовано. І тоді виноситься на голосування комісії, і якщо вся комісія підтримує, то я врахую це при складанні проєкту рішення. Дехто з депутатів заявили, що не готові зараз голосувати за пропозиції, надані розпорядниками коштів, адже їм потрібен час, щоб детально ознайомитись зі запропонованими сумами та доцільністю їх спрямування на різні галузі життєдіяльності міста. От я не можу представити, як я повинна проголосувати за суму, не розумію, з чого вона состоїть і чим вона наповнена. І понятно, но когда ты будешь формировать объектовку, возможно, эта орієнтовна сума окажется в каком-то месте слишком завышена, в каком-то слишком занижена. То, о чем сейчас мы говорим вообще ни о чем. Почему? Потому что, я до совещания зашел к Вере и сказал эти все вещи. На сегодняшний день даже ту таблицу, которую сейчас мы смотрим, она не есть бюджет. Нет. Она не есть бюджет. Почему? Потому что, может быть, это там кусок загального фонда, там я не вижу энергоносителей, там это просто какой-то там, короче говоря, это вообще набор каких-то цифр, которые потом, возможно, в своей сумме будут, там, условно, в этих 5 или 4,5 миллиарда будет весь бюджет. Это так, что-то такое, и сейчас говорят, давайте разбираться, в чем разбираться, я пока не вижу, в чем разбираться. Я хотел бы просто, чтобы департамент финансов свел все затраты в одну таблицу по форме, которую вы используете в приложении к бюджету. Тогда можно хотя бы что-то сопоставить. 21 год, 22 год. А так, получается, невозможно ничего вообще сопоставить. За словами Віри Святевик, якраз для ґрунтовного розгляду розшифровки пунктів витрат і призначення кожної гривні депутатам і розіслали перелік пропозицій. Форми бюджету складені за кодами програмної та економічної класифікації. Ви не побачите там усіх розшифровок. Тогда зачем нам сейчас вот это все смотреть? Для вашего обговорення, для того, щоб ви зрозуміли, куди буде направлений безпосередньо бюджет і надали пропозиції. Чи погоджуєтеся ви з тим розподілом коштів, які пропонують головні розпорядники, чи ні? Голова планово-бюджетної комісії Федір Панченко запропонував колегам вивчити всю інформацію, яку наразі фінансовий департамент направив депутатам, визначити побажання та пропозиції і наступного тижня зібратися на повторне засідання. Оскільки цей запит був наданий ще до того, як ми отримали розпис, проєкт розпису, ми цю інформацію просто приймаємо до відома, і по проєкту розпису, і по суті питання переходимо до його розгляду на наступному тижні, ще раз повторюю, на засіданні комісії, присвячене окремо саме цьому питанню.
Загальна сума внесених чиновниками мерії пропозицій до проєкту міськбюджету на 2022 рік становить близько 2 мільярдів гривень. Зокрема, депутатам пропонують направити на освіту 299,5 мільйонів гривень, охорону здоров'я та культуру – по 61 мільйону, соцзахист розраховує отримати 84 мільйони, управління спорту – 47 мільйонів. На сферу житлово-комунального господарства зі спецфонду хочуть виділити 682,5 мільйони гривень. Департаменту енергетики – понад 52 мільйонів, управлінню капітального будівництва – майже 140 мільйонів. Також 7 мільйонів можуть дати департаменту архітектури, управлінню з питань надзвичайних ситуацій – 14,5 мільйонів гривень. Адміністрації районів планують отримати 140 мільйонів зі спеціального фонду бюджету на свою діяльність. Решту коштів, а це 10,5 мільйонів гривень, мають розподілити між управлінням коммайна, земельних ресурсів, департаментами фінансів, адмінпослуг, фінансового контролю та управлінням державно-архітектурно-будівельного контролю.